Куяльник все пам'ятає. Так казав мій дід, і прадід, і його прадід. А було це в далекі-далекі часи, коли мій давній пращур був пахолком при лицарі і в низов'ях Куяльника табун військових коней пас. Тоді, в середині 15 століття, Куяльницький та Хаджибейський лимани відділились від моря і перестали бути морськими затоками. Їх відділив від моря славнозвісний піщаний пересип. Саме тут, між лиманами і морем, розкинулося портове поселення Кочубіїв, з якого пізніше утворився Хаджибей, а згодом і красуня Одеса. Рівно 600 років тому воєвода Київський і староста Подільський Юрій Гедігольд збудував над Кочубієвим замок, що мав захищати королівський порт від ворожих навал. Пізніше Кочубіїв і всі навколишні землі перейшли у володіння подільських шляхтичів Бучацьких. Вони мали свій родовий герб Абданк, який пізніше став гербом славних українських гетьманів Богдана Хмельницького та Івана Виговського. У 1442 році з Польщі через Кочубіїв проходив посол королівський, який віз до кримського хана проєкт угоди про видобуток солі. Довго йшов посольський загін, днями і ночами віз заповітну угоду. У степах під Кочубієвим, саме біля лиману, на польських вершників напали бандити. Великий кінний загін місцевих головорізів, які чатували на подорожніх. Цих жорстоких грабіжників та їх ватажка боялися всі, хто мешкав на землях від Кочубієва до Ташева, як тоді звали наш Очаків. Мандрівний купець або шляхтич були для них расою здобиччю. Королівський загін вчасно помітив тих зарізяк, чвалом помчав до лиману і далі рушив уздовж узбережжя на північ. Та раптом посол побачив, що над лиманом і по його берегах піднімається дивний густий туман. Пірнувши в нього, можна було б заплутати переслідувачів. Так вершники і зробили. Скочили у ту мглу, а грабіжники за ними. Здалося, що на мить спинився час і не видно було нічого. Але коли посол і його люди вийшли з тієї поволоки, туман розсіявся разом з нападниками. Невідомо, куди вони поділися, але з того дня у степах більше ніколи не чули про тих зарізяк. Отак дивна імла поховала грабіжників, але ні кримський хан, ні польський король не повірили у це. Але ж лиман все пам'ятає. Сам кримський хан Хаджі І Герай був приголомшений новиною, що наші степи нарешті стали вільними. Невдовзі у кримській столиці була підписана угода про видобуток солі, і чумаки отримали можливість возити сіль безпечними дорогами. А подільський староста, шляхтич Теодорик Язловецький з Бучацьких, запропонував королівському посланцю оселитися в Кочубієві, нашій майбутній Одесі. Так він і зробив, і зажив щасливим життям.